Більше тижня штаб Ріната Ахметова не може доставити гуманітарну допомогу на непідконтрольні території, адже пункт пропуску у Кураховому залишається закритим. Зараз там перебувають 26 машин, які мають довести до Донецька продукти для формування 30 тисяч продуктових наборів. Штаб Ахметова направив листа начальнику Генштабу Збройних сил України Віктору Муженку із проханням пропустити гуманітарний вантаж. Відповіді поки що не дістали. Через блокування гуманітарної допомоги сьогодні закриті 6 пунктів видачі у Донецьку, один у Макіївці та єдиний у Горлівці. У штабі докладають всіх зусиль, щоб доставити продуктові набори мирним мешканцям Донбасу. Сейчас колонны находятся в очереди. Ожидаем, что ситуация нормализируется, и мы сможем беспрепятственно пересечь линию соприкосновения для того, чтобы груз был доставлен в Донецк в полном объеме.